Аварія за участю однієї людини, одного транспортного засобу та одного бордюру. Влітку двоколісні часто потрапляють у ДТП, адже тепла погода спокушає мотоциклістів осідлати своїх залізних коней. І охочі до поїздок із вітерцем інколи забувають про правила дорожнього руху. Так, на Броварському проспекті, неподалік станції метро Чернігівська, водій ось цього червоного скутера злетів з нього на асфальт. Свідки кажуть, дорога була вільна. Вона в бровку ударилася, бо ніхто не підрізав. Після аварії кермувальник мотороллера із закривавленим обличчям ходив по дорозі і хитався із сторони в сторону. Очевидці кажуть, хотіли надати йому першу медичну допомогу, доки чекали на швидку, проте чоловік відмовився. Свідки стверджують, він уникав спілкування, бо був на підпитку. Тільки-но приїхала швидка, водія скутера одразу відвезли до лікарні. Ті, хто бачив, як сталася аварія, в один голос запевняють – у всьому винен алкоголь. Він вдарив чоловікові у голову, і водій двоколісного не втримав кермо. Більше відео з місця цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.